визначених лімітів. Наразі нічого. Через борги перед НАК «Нафтогаз» котельня північного промвузла не має лімітів на газ. Не з'явився до суду. Без його присутності неможливо розглядати справу. Директора товариства «Суми Сервісбуд», якого підозрюють у привласненні 850 тисяч гривень, не обрали запобіжний захід. Футзальне дербі. Фудцентр «Сумду» приймав роменського рятувальника. Команди Сумщини зіграли перший тур чемпіонату України з футзалу першої ліги. «20.40. Моє вітання. Підсумки середи. 10 жовтня. На ЮА «Суми». Котельня північного промвузла станом на 10 жовтня не отримала лімітів газу через заборгованість перед постачальником «Нафтогазом». Інформацію про відсутність лімітів минулого тижня оприлюднив заступник сумського міського голови Олександр Журба. Це було засідання, де говорили про підготовку міста до опалювального сезону. З п'ятниці ми намагалися з'ясувати, про яку суму боргу йдеться та які це матиме наслідки для мешканців багатоповерхівок. Що нам вдалося дізнатись – далі. Котельня північного промвузла подає тепло до близько 250 будинків міста. Директор підприємства ситуацію з паливом коментує так. Для того, щоб розпочати опалювальний сезон, приблизно треба десь 100 тисяч на сутки, на добу, метрів кубічного природного газу. Наразі нічого немає. Якщо буде подано газ з ресурсами, у мене готовність на котельні. Я за 3-4 години розверну котельню. Скільки мають боргів, не говорить. Не озвучує суму заступник міського голови Олександр Журба. Має таку інформацію. Графіки погашення заборгованості вже складені, тому вони сьогодні підписуються в обласній адміністрації і будуть передаватися в Київ. І якщо зараз вже знайдуть вони порозуміння, їхні керівники з трейдером, той, що поставляв газ йому на комерційний, скажімо так, газ, на промисловість, питання буде знято. Окрім котельні північного промвузла, у Сумах тепло виробляє також сумська ТЕЦ. За словами директора «Сумтеплоенерго», у разі, якщо колеги не запустяться, їхнє підприємство не зможе забезпечити північну частину міста опаленням. На сьогодні існуючі діаметри теплових мереж не дають можливості сумської ТЕЦ створити необхідний гідравлічний режим і забезпечити послугами споживачів КППВ. Іншими словами, теплової потужності достатньо, але ми не можемо транспортувати тепло і подати споживачам котельні. Заборгованість у 55 мільйонів СМНПО перед теплоенерго – це заборгованість за транспортування теплової енергії протягом опалювального сезону. На сьогоднішній день за минулий рік по гарячій воді заборгованість 24 мільйони. Составляє 24 мільйони. Діана Крахматова, Сергій Лазаренко. На часі новини. Котельня північного промвузла є структурним підрозділом Сумського машинобудівного наукового виробничого об'єднання. Микола Жовтобрюх рекомендував про гроші питати у головного інженера заводу Олексія Жукова. Його робочий номер у два дні поспіль не відповідає. Прес-секретарка заводу Діана Кириченко сказала, що зараз знаходиться у неоплачуваній відпустці, тож допомогти з отриманням коментарів не може. У приймальні генерального директора Олексія Цимбала повідомили керівнику відрядження в Києві та знову перенаправили до Олексія Жукова. Чи підпишуть котельні північного промвузла графіки погашення боргу до НАК «Нафтогаз України», ми направили листа з проханням розповісти про це. Зазначу, за інформацією сумського міського голови Олександра Лисенка, яку він нам озвучив телефоном годину тому, борг котельні північного промвузла перед постачальником «Нафтогазом» – 17 мільйонів гривень. Нагадаю, завтра о 13-й годині у міській раді має зібратись комісія, яка вирішує, чи починати в Сумах опалювальний сезон у житловому секторі. Аварія на Роменській трасі між Сумами та селищем Сад стала сьогодні близько 15-ї години. За інформацією речниці Головного управління Нацполіції в Сумській області Ельвіри Біганової, в легковому автомобілі були три співробітники поліції Сумського району разом із водієм. У маршрутці 13 пасажирів. Сьогодні о 14.46 до чергової частини Сумського районного відділу поліції надійшло повідомлення, що на 320-му кілометрі автодороги Київ-Суми-Юнаківка сталося зіткнення двох автомобілів. Зіткнулися автомобілі «Деоланос» та маршрутне таксі «Мерседес-Спринтер». На місце події виїхала слідчо-оперативна група
З'ясувалось, що в автомобілі ДО перебували три співробітника Сумського районного відділення поліції. Вони знаходилися на службі, автомобіль належав одному з них. Поліцейські повертали зі службового завдання, вже повернули з другорядної дороги на головну, коли їм зад фактично в'їхало маршрутне таксі. В салоні маршрутного таксі знаходилося 13 чоловік. Ніхто з учасників дорожньо-транспортної пригоди не був госпіталізований до лікарні. Ну, на місці виїздили, працювали керівництво головного управління поліції, слідчо-оперативна група. Наразі, за даним фактом, розпочато кримінальне провадження за статтею 286 частиною 1, це порушення правил безпеки дорожнього руху. Будуть проведені всі необхідні слідчі дії, призначені всі експертизи, а також проведені всі слідчі експерименти з кожним учасником дорожньо-транспортної пригоди задля для з'ясування всіх об'єктивних всіх обставин, що призвели до цієї дорожньо-транспортної пригоди. Сьогодні у Зарічному районному суді Сум мали обрати запобіжний захід директору товариства «Суми Сервісбут» Олександру Шевченку. Його підозрюють у привласненні 850 тисяч гривень на ремонті дороги по вулиці Римського-Корсакова у Сумах. Чоловік на засідання не з'явився, туди прийшов його адвокат Юрій Ломака. Про те, що в понеділок вручить йому повідомлення про підозру, він зрозуміло не знав і не міг знати. А в вересні місяці, 17 вересня 2018 року, він уклав договір про надання туристичних послуг. За умовами цього договору він придбав путівку на всіх членів своєї сім'ї, на дружину, сина та доньку до Італії на 10 днів з сьогоднішнього дня. Представник підозрюваного попросив у суду відтермінувати дату обрання запобіжного заходу. Враховуючи те, що підозрюваний відсутній і без його присутності неможливо розглядати справу, то я погоджуюсь з клопотанням захисника про відкладення його розгляду, а вже у разі повторної його неявки, тоді вже вирішувати питання щодо його примусової доставки. Суддя ухвалив у зв'язку з неявкою підозрюваного обрання запобіжного заходу відкласти. У Зарічному районному суді міста Суми запобіжний захід директору «Суми Сервісбуду» будуть обирати 23 жовтня об 11:30. Юлія Ніколаєва, Віктор Лапченко, на часі новини. За статтею, за якою підозрюють директора підприємства, йому може загрожувати до 12 років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. Дорогу, на ремонті якої прокуратура області, за її версією, знайшла порушення у фінансових документах, ладнали у 2016 році на замовлення управління капітального будівництва Сумської міської ради. Повна сума, яку отримав підрядник, – понад 5 мільйонів гривень. У справі про поновлення на посаді екс-головної лікарки Охтирської психлікарні вдруге викликатимуть голову профільної комісії з питань законності обласної ради Валерія Толбатова. Запропонувала це представник сторони відповідача Оксана Мезенцева. У нас на сайті ці всі протоколи розміщені, і це не тільки одне засідання, на якому розглядалось питання звільнення позивача 22 лютого, але ось у нас є протоколи і за попередні перед цим засідання, коли Калініченко там була відсутня, депутат, той же Клименко був не на всіх питаннях, Калініченко, тобто Снагорний. Це все у нас завжди зазначається в протоколах, і тому я б хотіла, щоб голова комісії свідчив безпосередньо у судовому засіданні з приводу того, як складаються протоколи і як це все фіксується. Суддя Алла Клименко клопотання задовольнила. Розгляд справи продовжить 19 грудня. Вже закінчилися всі свідки. Тепер повинно бути обговорення, дебати. Вони вважають, що треба повернутися до допиту їхнього свідка повторно, який повинен ще якісь дати свідчення. Хоча минулого разу, коли йшли, він давав свідчення, він багато чого не пам'ятав, не були неточності так само, але на розсуд суду. Звільнили Лілію Неофітну депутати 24 лютого 2017 року. Причина – вона не перевезла пацієнтів до іншого закладу у зв'язку з холодом у палатах у січні того року. Температура повітря тоді була близько 13 градусів через порив тепломережі. У 7 пацієнтів виявили пневмонію, одна жінка померла. З листопада минулого року триває також розгляд кримінальної справи стосовно Лілії Неофітної. Прокуратура підозрює її у катуванні пацієнтів і залишенні їх у небезпеці. Слухають справу в Охтирському місцевому суді.
Працівники Сумського товариства Червоного Хреста України поїхали до Прилук. Там надають допомогу тим, кого евакуювали під час пожеж під Ічнею. Там зараз перебуває Ігор Шабавал, голова товариства Червоного Хреста. Він телефоном повідомив, що привезли населенню. Ми на цю ситуацію загрузили, що в нас зберігалося на складі недоторканого запасу. Це близько 140 ковдр постільної білизни, комплектів, миючі засоби, зимовий одяг, і відбули до міста Прилуки. Нагадаю, під Ічнею загоріли сховища на військових складах. Вони зайнялись учора близько пів на четверту ранку. За інформацією наших чернігівських колег, повідомлень про поранених серед місцевого населення та військовослужбовців немає. Директор департаменту цивільного захисту населення Сумської облдержадміністрації Олександр Мейлош повідомив, небезпеки для жителів Сумщини немає. У Сумській області буде два прикордонних загони. Рішення про створення другого прийняли під час засідання Кабміну сьогодні. Він виконуватиме оборонну функцію на україно-російській півночі області. Це буде окрема військова частина. Про це нам повідомив прес-секретар Держприкордонслужби Олег Слободя. З місцем дислокації управління в місті Шостка. І, відповідно, Кабмін підтримав це рішення. Звісно, це потребує коштів, тому активна фаза розгортання цього загону вже буде розгортатися в наступному році. Чисельна кількість загону мені невідома, але це однозначно по периметру загону це декілька сотень людей. У Сумській міській раді новий депутат. Сьогодні під час позачергової сесії голова міської виборчої комісії Світлана Ревякіна зачитала рішення про визначення таким черговим за списком Ігоря Змислю. Він замінить у депутатському корпусі Олексія Рябинкова, фракція «Солідарність», який склав свої повноваження, бо проживає у Києві. Чоловік входив до складу постійної комісії з питань планування соціально-економічного розвитку, бюджету, фінансів, розвитку підприємств, торгівлі та послуг, регуляторної політики. Ігор Змисля працює головним лікарем обласної дитячої лікарні, ортопед-травматолог. Чи буде Ігор Змисля входити до тієї ж комісії, що й попередник, чи опікуватиметься питаннями охорони здоров'я, наразі чоловік не знає. Ці питання партії, за списками якої пройшов Ігор Змисля, мають вирішувати 16 жовтня. Про це він повідомив нам телефоном. Чоловік задекларував доходів, отриманих торік, 192 тисячі гривень. У володінні родини будинок на 192 квадратні метри у селі Сацумського району та земельна ділянка 10 соток там само. Дружина депутата має авто Toyota Avensis з 2004 року випуску. Сьогодні у чемпіонаті області з футболу серед команд вищої ліги зіграні три матчі. Липоводолинський «Альянс» з рахунком 3-0 переміг футбольний клуб «Тилголовець», а «Шостка» з рахунком 1-6 програла «Тростянцю». Ще один матч був зіграний у Миколаївці, на ньому побував мій колега Олександр Качанов. Футбольна середа розпочиналась у Миколаївці, де місцева Вікторія приймала молодь Ременщини «Альянс-2». У матчі першого кола у Ромнах перемогу з рахунком 3-0 святкували миколаївці. Тоді відзначились Іван Борисенко, Андрій Кузьмін та В'ячеслав Шевченко. У сьогоднішньому матчі господарі відкрили рахунок вже на третій хвилині. Голкіпер роменської команди Юрій Казаченко, який напередодні зіграв сухий матч за футзальний футцентр «Сумду», був змушений дістати м'яча з сітки воріт після удару Тараса Михайлюка. До перерви роменчанин Вадим Лесь відновив рівновагу, а капітан миколаївців Андрій Нелін не реалізував пенальті. На першій хвилині другого тайму В'ячеслав Акімов ударом зі штрафного вдруге вивів господарів уперед. Цей гол виявився останнім в матчі і переможним для господарів. Хлопці досягли результату, довели гру до перемоги, тому готуємось до наступного матчу. Результатом я доволений. Результатом незадоволений, але грою і ставленням футболістів, маючи на сьогоднішній день склад команди, скажу чесно, спасибі хлопцям. Спасибо, ребята. «Альянс» продовжує випереджати Вікторію на два пункти. «ЛС Груп» на крок випереджає «Тростянець». Нижче в таблиці йдуть «Велетень», «Кроловець», «Граном», «Молодь Ременщини», «Альянс-2», «Шостка» та «Тулголовець». Олександр Качанов, на часі новини. Наразі це все, що ми підготували для вас. Завтра з найсвіжішою інформацією зустрічайте о 7:30 Тетяну Юхту. Я ж вам дякую за довіру і бажаю гарного вечора.